Для мене культура – це є тло, в якому існує нормальний Всесвіт. Тобто це є та енергетика, в якій існує Всесвіт. А якщо Всесвіт, то все – людство, людина, оточення її, місто, країна. Культура існує в житті кожної людини, починаючи з народження. Культура виховання дитини, культура виховання людини, культура навчання, ну все. Все починаючи із гігієни, із годування, а вже потім читання, навчання. Тобто якась система правил, які мають бути дуже добре визначені, які створюють оцю гармонію в існуванні людини. Кожна людина творить культуру. Ну, ми звикли, що культура – це є театр, музеї, книги, фільми – це культура. Але в деякій мірі викладачі, до яких я належу, теж творимо культуру. Ми своїми лекціями, своїми заняттями, своїми співпрацею з студентами ми творимо наукову культуру, як науковці. Як поводити себе? Які книги читати, як працювати над науковою літературою, як оформлювати наукові статті, як висловлювати свої думки. Цього ми навчаємо студентів під час навчання, під час лабораторних занять. Ми вчимо студентів, як правильно це все робити. І тут формуємо таку наукову культуру тих спеціалістів, яких ми готуємо. А готуємо ми спеціалістів, вчених і інженерів-геодезистів, і науковців, які будуть працювати в дослідженні космосу. Слово «культура», як я вже говорила, це все ж таки є енергетика. Це енергія в світі. І от ця енергетика, вона ще, може, мало вивчена, мало пізнана в нашому світі. І коли ми бачимо таку людину, яка йде з такою доброю енергетикою, то говорять «культурна людина». Обов'язково, коли людина культурна, вона красива, то видно, що ця енергія наповнена і вона віддається світу.